Колобок. Жив був дід і баба. Не було в них що їсти. Одного разу, каже дід до баби, біжи, бабу, назмітай мукиці, спочемо колобка. Послухала баба діда, пішла назмітала мукиці, принесла, замість сили вони колобка і поставили пекти. Поки колобок пікся, прибрали вони все зі столу, готувалися смачно скуштувати колобочка. Колобочок спікся, але був дуже-дуже гарячий. Бабуся поставила його на віконечко, щоб він вистиг. Поки колобочок стиг, вони пішли відпочивати. А колобочок з віконечка прих на стежку і покотився в садочок. Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик. Каже, колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Яку таку пісеньку? Здивувався зайчик. Я колобок, румяний бік, румяний бік. Я від бабушки утік, і від діда я утік, і від тебе утечу. І покотився колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому вовчик, братик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Яку таку пісеньку? Я колобок, румяний бік, румяний бік. Я від бабусі утік, і від діда я утік, і від зайчика утік, і від тебе утечу. І покотився колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмедик. Каже, колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Яку ще таку пісеньку? Я колобок, румяний бік, румяний бік. Я від бабусі утік, і від діда я утік, і від зайчика утік, і від вовчика утік, і від тебе утечу. І покотився колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка-сестричка. Каже, колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Яку таку пісеньку? Я знаю тільки свою пісеньку. Яку свою пісеньку? А ось послухай. Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусятка пасла, полювать ходила, я гусятка пасла, полювать ходила. А сьогодні у неділю треба відпочити, мою хатку гарнесеньку треба прикрасити, мою хатку гарнесеньку треба прикрасити. О, яка гарна в тебе пісенька, а послухай ще й мою, сказав колобок лисичці. Я колобок, румяний бік, румяний бік. Я від бабусі утік, і від діда утік, і від зайчика утік, і від вовчика утік, від медя я утік, і від тебе утечу. І покотився колобок далі, і жив щасливо, приспівуючи своєї улюбленої пісеньки.